Через війну не всі українські навчальні заклади можуть проводити навчання, аби освітній процес не зупинився повністю. Їм запропонували продовжити працювати в західних областях України. Міністерство освіти направило до західних областей лист з пропозиціями, хто може надати приміщення і матеріальну базу для того, щоб окремі заклади освіти, професійної освіти, передфахової вищої та вищої освіти могли розташуватися на більш безпечних територіях. В безпечні території включається саме Тернопільська область. Станом на сьогодні ми маємо 10 листів зі зверненням про те, щоб ті чи інші заклади або кафедри розмістити на території Тернопільської області. Якщо запропоновані умови освітнім закладам підійдуть, то в нашу область переїдуть учні, студенти, а також педагогічний та науковий колективи. Станом на сьогодні рішенням Ради оборони ми маємо дистанційну форму навчання. Разом з тим хочу зазначити, що розглядається питання щодо змішаної форми навчання для закладів професійної освіти. Якщо ситуація буде більш-менш спокійна, заклади професійної освіти зможуть визначати, які групи у них навчатимуться дистанційно, а які навчатимуться змішано. Переважно ми розглядаємо саме змішану форму навчання для тих груп у закладах професійної освіти, де має відбуватися практика. Загалом в Тернопільській області можуть розмістити 10 закладів професійної освіти, 5 закладів передфахової вищої освіти та 4 заклади вищої освіти.